Привіт, мене звуть Катя Скорих, і я стиліст по зачісках. І сьогодні ми будемо з вами використовувати і тестувати розумний вирівнювач. Цей утюжок дуже прикольний за рахунок того, що в нього є дуже класні два режими. Перший – це Kelsey, це для здорового волосся. І також є для більш пошкодженого типу, як у мене. Це Damage. І вам не треба вибирати температуру. Ви одразу нажали на ту кнопочку, яку вам треба. Також в нього є ще регулятор температурного режиму. Також у нього є блокування. Тобто ви не зіб'єте свою програмку, коли ви будете робити процедуру. І це дуже зручно. І ще в комплекті входить отакий класний кератин. Кератин – це як білок для нашого волосся. Це дуже класна штука. По-перше, воно буде реально як з салону краси. І ми сьогодні в цьому переконаємось. І поки моя плечка гріється, я вам нагадаю, будь ласка, наносьте обов'язково термозахист. Це обов'язкова опція для здорового вашого волосся. Так, мій утюжок уже нагрівся. Зараз я буду наносити термозахист, потім я буду наносити кератин і вже буду приступати до вирівнювання. Сьогодні я буду робити просто класичне каре. Я вам покажу, як правильно вирівнювати за рахунок отакої розчісочки. Обов'язково, будь ласка, щоб вона у вас така була. Достатньо буквально двох капель. Ми отак розтираємо і отак наносимо гарненько. І розпреділяємо. Це полегшить складання нашого волосся, і воно буде гарно, як з соломою. Так, ми все нанесли, тепер я розділяю волосся. Як ми вирівнюємо, дівчата, дуже важливо. Ви ставите отак розчісочку, прочесали, поставили розчіску. Отак ставимо, і тримаючи розчіску внизу, ми проводимо. І тоді на все буде гарненько витягуватися, нічого не буде путатися. З іншої сторони робимо те ж саме. Бачите, як гарненько одразу раз, раз, робимо інший проділ. І одразу в нас гарна рівна прядка. Робимо наш продів. Раз. Я відділяю майже тільки чолочку. Виділено, підставили. Можна зробити на об'єм. І отак ведемо в парі. І тоді завжди будуть гарні кінчики. І знову ж таки все разом. Так, в мене залишився чубчик. Дивіться, і я буду зараз розкладати його вже собі по проділу. І робити більш на об'єм. І можете трошечки навіть його отак от повернути, щоб, бачите, така була лінія м'яка. Знову розділили. І ось така в нас укладка вийшла буквально, мені здається, хвилини за три. Все гарненько, все дуже гарно. Все бачите, як дуже-дуже-дуже гладко. Дівчата, це знахідка, тому що зараз у нас дуже швидкий ритм у всіх дівчат. Тому, якщо вам треба швидко зробити гладке волосся з пухкого, або більш хочеться ще гладкого, ніж у вас є, це дуже кльова штука. Дуже швидко, якісно, і за рахунок кератину ми додатково ще
допомагаємо нашому волосю бути блискучим і гарним.